Вінничанам кінотеатр пропонує переглянути стрічку «Тримай біля серця». Ця історія української родини. Герой фільму – вінничанин, колишній офіцер, одружений, має доньку. З початком війни на Сході йде добровольцем в АТО. Головні ролі в фільмі зіграли актори київських та вінницьких театрів. В ролях другого плану та статистами стали справжні бійці – учасники АТО та нацгвардійці. Загалом акторський склад налічував понад 60 чоловік. Для малечі кінотеатри пропонують пригоди «Червоного літачка». Жанр – анімація, пригоди, сімейні. Тривалість – 70 хвилин. Країна-виробник – Бразилія. Мультфільм про карколомні пригоди «Червоного літачка», який вилітає у подорожі по всьому світу, долаючи страхи нових відкриттів. Якщо ви полюбляєте українську культуру, можете відвідати виставку творів одного з найяскравіших представників України Тараса Григоровича Шевченка. На виставці «Шевченко-художник», що триває з 6 по 30 березня у виставковому залі Вінницького обласного краєзнавчого музею, представлено 25 факсимільних репродукцій графічних творів митця з колекції Національного музею імені Тараса Шевченка. Нові враження гарантовано.